9:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Усім доброго ранку. 5 малюків народилися уночі у обласному центрі. З них 2 дівчинки та 3 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 3 кг 250 грамів, найбільша – 4 кг 100 грамів. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці та одного у обласному центрі в ніч проти 29 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 48 випадків порушень правил дорожнього руху, на службу 102 надійшло 53 виклики. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького триває підготовка вистави «Свято онлайн». Про це повідомила автор п'єси Марина Бортник-Гулевата. За її словами, вистава «Свято онлайн» – це інтернет-екшен про віртуальну реальність та її вплив на життя підлітків. Я в своїй п'єсі намагалась проаналізувати причину, чому діти хочуть саме зв'язати своє життя з такими групами. І от Алісу, яку ми бачили, головна героїня, у неї, напевно, все ж таки йде частково це від мами, від спілкування з мамою, від того способу життя, в якому вони живуть. Далі ми у виставі побачимо розвиток подій вже про саме інтернет-спілкування, про її друзів віртуальних, яких вона вважає справжніми. Я в п'єсі у виставі хотіла показати кордон між реальністю справжньою і віртуальною. Прем'єра вистави відбудеться 12 грудня у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького о 19 годині. Це була остання інформація випуску. Більше ви побачите о 8.